З 11 січня вже почали видавати ID-картки. Ну, ID-картки, ви знаєте, це документи, які видаються замість українських паспортів. Це паспортів, які ми всі маємо з вами, документ, який засвідчує особу. Хочу сказати, що у 15-му і вже у перших числах 16-го року наша область забезпечена, всі райони, крім п'ятьох, це ми маємо Герцаївський, Путильський, Садгора і Першотравневий, що вони не мають апаратури. Тобто це ті райони, які не можуть поки що самостійно виготовляти ID-картки, закордонні паспорта, які йдуть вже теж біометричні. А так, в основному, всі райони без виключення вже можуть робити як біометричні паспорта, так і саме ID-картки. Це в січню 2016 року ми відкрили, що у Кіцмані, і у 2015 році вже забезпечили всі ті останні райони. ID-картку видаємо на даний час тільки з 16 років. Дитина там з 16 років звертається до нас в міграційну службу або по місцю проживання у районі, її фотографують, вносять всі дані, і потім через 10-30 днів вона отримує цю ID-картку. На даний час виготовлення ID-карточок проходить безкоштовно. Коли дитина звертається у Державну міграційну службу, тоді документів, як таких правило, раніше було дуже багато документів, то таких вже не треба. Має бути свідоцтво, обов'язково свідоцтво про народження. Ну, по можливості копії паспортів батьків. Зразу вам кажу, це не обов'язково. Дуже багато телефонують, приходять, кажуть, що нам треба здавати ці українські паспорта, ну, ці сині паспорта, книжечки, що нам здавати і робити ID-картки. Це не обов'язково. І на даний час не треба робити такий ажіотаж, що все, якщо не буде ID-картки, то ми вже все, зупиниться світ на цим всі. Ні, цього такого немає. Кожен буде мати можливість, схоче робити ID-картку, схоче буде робити паспорт, книжечку, який раніше був і тепер в подальшому теж може бути робити.